Ми прям так пройнялися повністю атмосферою Хеллоуіну. Ось Олесь вже зняв свій костюм, і ми точно знаємо, як тепер зробити свій класний образ. Проте ми маємо ще декілька моментів дізнатися. Знаєте, я вже нарешті зняв це з себе, і я трішки з мене сьогодні познущалися, передягнули. Тобто я вже сьогодні навіть був і не тільки Олексієм, а і Мумією. Ось. А зараз нам ще розкажуть, як зробити себе справжнього героя із фільмів зомбі і з підручних матеріалів. Але поки що ми подивимося сюжетик. Brains fried. I sing goons at the midget, it won't be no drive-by. Put a ticket on your head, now there's money on your mind. Nine-figure nigga, yeah, multi-millionaire. All my ice hitting, I feel like a fidget there. Tony Montana with the gold silverware. And I come from North Memphis, Lion, Tigers, Grizzly Bear. All these niggas hating, cause I'm winning and they hate. All these quarters in my lungs, I feel like a piggy bank. I feel like a piggy bank. Oh, I feel like a piggy bank. All these quarters. Like a piggy bank. What you hoes think? Знаєте, мені не віриться, що із красивої дівчини можна зробити ось таке жахіття, яке ми побачили на екрані. І сьогодні, як зробити із себе справжній образ для хеллоуінського вечора, розкаже візажист Анастасія Медведєва. Добрий ранок. Здравствуйте, добре утро. От одне єдине, правда, запитання. А за що? Це красиво, страшно красиво, жахаючи. Проте, от дійсно, дивися зараз на вас і дивися, якби... те, что мы сейчас увидели на экране, максимальная разница. Ну, в первую очередь, когда человек готовится к гриму, он должен быть готов, что он хочет увидеть. То есть это будет более лайтовое, красивое. То есть Хэллоуин подают как более эстетичное дело, особенно когда запускают конкурсы по поводу какого-то глосса, каких-то вещей, связанных непосредственно с украшением, которое будет уже, может, подиумное больше. Но мы сейчас говорим о празднике, то есть непосредственно когда хочется испугать. То есть Хэллоуин, в принципе, либо сладости, либо жизнь. Самая главная фраза. Вот здесь этот принцип и работает. А было такое, что людина приходит и каже, зроби мені грим, а ты кажешь, грим? На це лице? Тут нічого не спасе, якби. Бувало таке, чи все ж таки берешся до роботи і після цього вже робиш з цієї краси ще більшу красу? Ні, ну почнемо з того, що все-таки це моя професія, бути більш лояльною і бачити красоту везде, во всьому, скажімо так. Но, опять же, Хэллоуін – це, як би, недостатки некоторі. Я можу підчеркнути так, що вони стануть красивими. Вот в чому діло. А от взагалі, цікаво, ми побачили варіант того, що це, як я зрозуміла, типу шкіра, да? Ось у цей момент. Імітація. Імітація розриву шкіри. А що взагалі зараз тренді? Що от використовують саме, якщо от образ на Хеллоуін, макіяж? Ну, якщо брати професіональний грим і домашній грим, їх потрібно дуже сильно розділяти, тому що професіональний – це, звісно, силикон, це імітація прям, ну, очень жестких, реалистичных ран, и там лучше слабонервным не смотреть, естественно. Но если учитывать тот момент, что у нас же все-таки, как ни крути, это праздник, который не до инфаркта довести нужно, да, то это банально бумага. Многие используют ПВА-клей, многие используют какие-то подручные вата, то есть бинт, все, что вы непосредственно включаете, то есть из подручных материалов тоже возможно сделать грим, и достаточно, вот как я показала, это, опять же, бумага. Імітація кожи – це все бумага. Кошмар. А бувало таке, що робиш грим,
приходить людина якась певна і прям жахається цього моменту. Ну, да, были. Причем, давайте так, далеко ходить не надо, когда я нахожусь в домашних условиях, и как бы вот это все происходит, и внезапно придут какие-нибудь друзья или родственники, особенно любят приходить курьеры очень вовремя, и ты вот такая, здрасте, открываешь дверь. Это очень комично. Або життя. Зато безкоштовна доставка, як мінімум. Я пропоную показати, що можна зробити з ось цього зараз на Ангеліні. А, тепер на мені, так, відбуватися? У мене трішечки вже зробили зомбі. Ось, Анастасія, будь ласочка, можемо зробити якийсь певний... Але давайте враховувати те, що у нас там ефір, да, 10 хвилин. Mm-hmm. І нам потрібно швидко зібратися, щоб після ефіру я пішла одразу спокійно жахати увесь світ. Взагалі без проблем. Давайте, так сказати, що пішла без на таран. Без проблем. Смотрите, самый лучший момент, это когда мы берем несколько продуктов. То есть, банально, например, это будет помада, и это будут какие-то тени одного формата. То есть это минимально, так? Да, то есть тогда мы можем... ускорить процедуру и, в принципе, понимать поэтапно, что вот два продукта, и у нас есть макияж. Здесь мы возьмем помаду обычную. Экономно. Ну, аналогично, как девочки, у вас у всех валяется та, которой вы не пользуетесь. Она здесь пойдет в ход. И непосредственно на глаза мы возьмем тени и, может, чуть-чуть там третий момент для точности подводка. Но, опять же, это не факт. Угу. Приступаем? Давай. Вот. Дякую чоловікам, які купують помади, яку не хочуть собі купувати дівчата. У вас є ось такий засіб для того, щоб зробити якийсь певний грим на Геловін. Олеся, можна буде того одразу... Вибачте, немає говорити, да? Да. Давай поки естафету поговорити, ми віддаємо Олесі буквально на 5 хвилин. Все, прекрасно, друзі. Зараз ми побачимо, як з красивої дівчини, з нашої ведучої Ангеліни, зробиться не сильно красива дівчина, але дуже жахлива краса. Ось так можемо сказати на це. Ось тому Анастасія береться поки що за... имитацию красоты. Мы сейчас делаем, то есть самое простое, самое то, что вы всегда можете сделать в домашних условиях, это то, что будет графичное, то есть нарисованное, без того, что я показывала, какая-то бумага и все прочее. То есть то, что вы видите картинку и срисовываете. Самый популярный образ, который, мне кажется, рисуют всегда, это непосредственно клоуны, черепа и какие-нибудь там Харли Квинн, Джокеры, то есть опять же тематика, которая идет... У нас актуальна по фільмам Марвел или все, що у нас знаходиться в моді. Сейчас у нас от, как бы... У мене є питаннячко. Якщо зацепили тему супергероїв, ага. Раніше всі Харлі Квін повністю от малювали. Що цього року, які тенденції, можливо, тренди є, як правильно малювати, або що всі хочуть малювати? Я больше скажу, если в прошлом году это была Харли Квинн, то в этом году это в основном Джокер. Потому что как-то все резко и одномоментно, даже девушки переключились на него, и нравится непосредственно он. И в женском исполнении, в женской имитации. Причем это очень интересно и креативно смотрится, когда мужской образ берут и перевоплощают в какую-нибудь, скажем так, другую эпостасию. Тоді хлопці будуть вже 100% брати для себе Харлі Квінн, і ось такі буде чудове доповнення один до одного. Олесь, а ким би ти хотів бути на Хеллоуін? Я хотів би бути кимось живим. Бажано. Ось. Я думаю, що мумію, да, мумію з Христом, це було б дуже прекрасно. У мене вже є якісь... Тобі личий, до речі. Будь ласка, не збивай, наступний ефір таки можеш приїжджати. Так? Не злякаєшся в понеділок? Ні. Ти за що її так? До речі, якщо ти будеш так їхати в метро, маску можеш не одягати. Ось всі подумають, що це щось намальоване. Mm-hmm. Ну, я думаю, що так. Ну, в принципе, да. В метро лучше в таком внешнем виде не спускаться, хотя сейчас очень много тематических вечеринок, сколько я смотрю, и популярность в плане заказов на Хэллоуин, она растет, и она действительно поднимается, поэтому почему бы и да, возможно. А якщо нема косметики, там, наприклад, є якісь певні фарби, там акварель, можливо, і ви вже казали, що використовувати там папір можна, а що можна замість папіру взяти, щоб зробити якісь там певні штрами, наприклад? Ну, в першу чергу, да, краски – це можливо, але ви все смотрите в плані того, наскільки у вас можливо в плані алергій, кожи і всього прочого, тому що все-таки косметика, вона предназначена для лиця, а якщо ви вже берете, особливо, коли дівчатки сильно увлекаються клеєм ПВА і якими-то такими вещами, там уже у вас, ну, есть определенные риски раздражений и попасть непосредственно к какому-нибудь дерматологу. То есть это лучше не нужно.
А як часто бувають такі випадки, коли саме після якогось певного гриму, коли накладають, бувають випадки, що там на наступний день є якийсь певний вислів, або, можливо, навіть вже той самий момент, коли накладаєш якийсь певний грим? Ну, если это профессиональная косметика, это профессиональный грим, вас делает специалист, то шансов того, что у вас там будет что-то побочное, сведено почти к нулю. Но опять же, если хороший специалист, который действительно там дезинфицирует кисти и следит за своим инструментарием. Но если мы говорим непосредственно о домашних условиях, у вас легко может быть, что вы не знаете, на что у вас там аллергия, вы увидели интересный видосик в интернете, потом вы решили повторить, оп, а тот материал, который брал человек, он вам просто не подходит. А от у мене запитання. Цей грим зараз чому робимо мені? Оскільки приблизно часу на нього потрібно? Ну, вот минут 15. К концу ефіру все буде зараз готово. А у нас 6 хвилин, ми встигнемо. Успіємо. Ух ти. Тобто це взагалі такий універсальний момент. От, умовно кажучи, кожна дівчина сьогодні так прикольно говорити, коли тобі око малює. Тобто момент того, коли закінчується робота, 15 хвилин, і я вже страшно красива, так? Ну, так. Примірно як-то так це і виглядить. Дуже страшно красива. Так, Олесь. Так, вибачте, я сьогодні... І це просто помста за Олексія. То на початку все пішло, хто не бачу, будь ласка, подивіться наш ефір. Я зрозуміла, ти тепер будеш на початку. Мені? Це... Ні, я в понеділок приїду, я вже буду адекватним. Надіюся, що більш таких не буде моментів. Ось тому... А взагалі, от у чоловіків, знаєте, я пам'ятаю, це ж ну, ми говорили про Джокера, а от просто ще роблять як вампірів, ось ці просто шрами. Це зараз в тренді, чи краще дивувати образом яскравим? Однозначно, да, в тренді, тому що, як не круті, це більш складний грим, і він постійно востребован. А, більше вот эти вот вечериночные теми, то есть это уже сделано для паті і чого-то такого. Но если брать исконно праздник там в той же Канаді, то там любят именно что-то. Да. Якось так відреагував, мені аж страшно, бо я ж себе не бачу. Ну, нічого, ми на ефірі. У мене одне питаннячко. От є образи, які змінюються, наприклад, там той самий Харлі Квін. Які образи ніколи не міняються? От вони є популярними там 20 років тому, 10 років тому, і в цьому році так само пропонують якийсь там, зробіть мені, будь ласка, ось такий, який вже ви бачите. Вампіри. Це однозначно те, що стоїть на першому місці. Я не знаю, чому вампіри і черепа, тобто все, що рисується от, в імітації такого, це може бути і хоррор, тобто більш реалістично. И страшно, а периодически это может, вверх смотрим, а периодически это может быть именно, ну вот, какой-нибудь момент, там, не знаю, более красивого, детского даже формата, то есть детям там того же вампира гораздо легче сделать, и это будет там более комиксная тема, когда не пугать кого-то, а когда это вот... Красиво. А от у мене запитання. Стосовно дітей взагалі теж ну, активно розмальовують. У нас ось був стиліст, і вона розповідала про наклейки. А, дітей – це аквагрим. Конечно же, с макияжем, то есть с косметикой я к детям не полезу. Но в плане работы, ну, то есть я имею в виду там какого-то красивого макияжа дети хотят. Поэтому это аквагрим, который смоется водичкой. Ребенку это будет только счастье, и во вред ничего не так, случится. Так, у мене для чоловіка запитання. Аквагрим – це що? Это специальные краски на водной основе, которые очень легко и просто смываются. У вас не будет никаких неаллергических реакций. То есть они больше предназначены для детей. Хотя есть боди-арт в формате именно аквагрим. А от у мене запитання. Якщо ми зараз встигнемо зробити... А у нас вже готово. Я вже готова. Олесь, іди сюди. Ти ідеальний Джокер. Так, мені здається, що я просто читаю комікси, і ось прийшов Джокер, який буде мене грабувати сьогодні. Доброго ранку. Ранок буде добрим. Жахливого вам ранку Хеловіну. А давайте ще, Олесь, якісь шрами зробимо, чи ще щось, бо нам кажуть, що нас... Якщо є, там за дві хвилинки ми встигаємо. Успіємо. Клас, супер. Кажуть, що шрами прикрашають мужчину, куди ще більше мене прикрашати, але давайте спробуємо. А ти, я бачу, не сором'язливий. Ну, хорошо, щоб ви були симетричні, шрам теж буде. Ми будемо пара джокерів, як я розумію, правильно? Ну, грубо говоря, да. У нас время, к сожалению, только на один шрамик, так би я його розукрасила в повному форматі, но, увы. А взагалі, от як чоловіки ставляться до таких от гриму, ну, до цього малювання саме свого обличчя? Шикарно.
да? Я даже перебью, извиняюсь, но действительно шикарно, потому что именно Хэллоуин – это единственный случай, когда мужчина признает макияж. То есть если даже берем профессиональный грим, мужчины очень часто от него отбиваются руками и ногами. Нет, не хочу, не буду, не нравится, мне это смывать, дискомфортно. Но как только приходит Хэллоуин, это все страшно красиво, им очень часто интересно. И есть действительно заказы, когда ты удивляешься, то есть инициативы, идеи креативные чаще дают не девушки, а мужчины. Бо треба інколи експериментувати, я так зрозумів. Ну, у тебе сьогодні просто п'ятниця експериментів. Ну, да. Оторвались, так оторвались. Мені здається, знаєш, тобі сьогодні гарний рівень по святу пройшов. Ти просто сьогодні і мумію побув, і взагалі жарти сьогодні від мене отримав, і не так я тебе назвала. І потім ще так на фіналочку будеш зараз страшно красивим. Так сказати, бойове хрещення я вже сьогодні пройшов. 100%. Вийду страшно красивим. А от у мене ще запитання, все ж таки, про ось грим. Скільки можна в ньому ходити, щоб, знаєте, ну, якби шкіра відпочила, потім, щоб не було ніяких наслідків? Ну, взагалі, самый лучший формат носки – это, конечно, вот мероприятие. То есть вечернее, там, ну, 6 часов у вас может быть мероприятие. Оно может быть чуть-чуть дольше. Но, опять же, там, ложиться с ним спать я не рекомендую. Просто с макияжем. Есть у очень многих девушек проблема, что они любители поспать. Не нужно этого делать, потому что потом дерматолог будет лучшим другом. Я дивився ще не на Ангеліну, як вона дивилася на мене. І яке відчуття, якби там щось дуже красиве. Це у тебе, оце те, що тобі зараз там роблять, буде тобі, як то попередження за недалі жарти, може бути ось таке від таран. Брати на таран. Да, буквально сейчас. Мы вас почули, мы вам перетелефонуем. Вот сейчас мы сделаем пару движений. То есть я сделала очень легкий формат, самый, который идет быстрый. То есть когда у вас нет времени, но надо бегом, но чтобы это действительно было похоже на какой-то шрам. Вы берете несколько помад, две более темные, желательно одна из них блеск, а не матовая помада. Ага. Остальное, чтобы оно было стойким и действительно у вас на протяжении вечера оно держалось. А це штучна кров у нього, правильно? Що Нет, чи это що? Блеск, это обычный блеск, просто цвета бордо. Клас. Вот. А дивіться, тобто я хочу уточнити, наприклад, якщо розбирати мій зараз грим поетапно, очі, це тіні, так? Тут да. Помада. Да. И еще что? И подводочка. Три продукта. Здесь три продукта. Здесь, вернее, один продукт трех оттенков. А здесь три разных продукта. Це як кава, три в одному. Хто любить пошвидше, будь ласка, користуйтесь. Але це так унікально. От, дійсно, от можна взагалі просто їхати з роботи, захопити друзів, взяти три. Все, ми готові? Вау! Ну, а глядачі, я сподіваюся, ви бачите зараз результат на обличчі.